народні пісні різних областей, майстер-класи та рок-концерт у Старокостянтинові відгомоніли Болохівські гостини 2017. Почали цьогорічну мистецьку подію до свята Івана Купала. Дійство проводять в замку князів Острозьких вже вп'ятий. Цю локацію обрали не випадково, адже саме тут знаходилось одне з поселень Болохівської землі. Колись в 11-13 столітті в Іпатіївському літописі написано, що на території саме цієї землі Губина, Житомирська, Любара, Старокостянтин, Кобутя старовину, була ще одна держава між Київським князівством і Галицько-Волинським князівством, була Болохівська земля, земля волхвів. Люди, які не хотіли приймати хрещення, втікали в ліси, в болота і оселялися саме тут, утворивши 28 міст держав, які об'єдналися в Болохівську землю. І ось якраз відроджуючи ту історичну пам'ять, що саме на нашій території була така земля, ми відроджуємо то прокоріння наших прадідів. Фестиваль «Болохівські гостини» вперше організували ще у 2009 році. Щоправда, відбувався він не щорічно. Складається захід із трьох умовних частин. Фестиваль будується з трьох таких моментів. Це суто автентичного фольклору, це естрадної пісні, яка популяризує українську народну пісню, і, власне, рок-гурти, які займаються фольк-рок-гурти, які популяризують теж українську народну пісню. І девіз фестивалю – від минувшини в майбутнє. Це якраз дуже актуально саме зараз, тому що Україна завжди була однією з самих потужних європейських держав. Саме наше письмо, наша література, наша культура, вона взагалі була однією з перших в Європі. Це історично важливий фестиваль для нашої Хмельниччини, це історично важливий фестиваль для болохівчан, якими є жителі Старокостянтинова. Це історично важливий фестиваль для всієї України, на мій погляд. Сьогодні відкрили вже гарне свято для жителів Старокостянтинівщини, для жителів Хмельницької області і для гостей, які приїхали з різних куточків нашої України, які з великою зацікавленістю, повірте, без ніякої фінансової зацікавленості приїхали подивитись і вивчити ті історичні моменти, які є в нас на Хмельниччині. Приходь, приходь, милий мой, под облачок темний мой. Приходь, приходь, милий мой, под облачок темний мой. Як ся гора стемніє, та никотя не здріє. Ці пані приїхали з Закарпатської області. Народний вокальний ансамбль «Ужанка» – один з найстаріших на Закарпатті. Колективу вже півстоліття, і він суто жіночий. На Болохівських гостинах вражали народними піснями свого району. На таких фестивалях далеко за межами нашої області ми вперше. Це цікавий досвід. Ми раді побачити, побувати і поділитися своїм мистецтвом, своєю музикою. Будемо виконувати пісні, закарпатські народні пісні в обробках наших композиторів. Є і мої обробки. І стараємося показати багатство нашої музики. А цей колектив приїхав на етнофестиваль із краю козаків Запорізької області. Ми, взагалі, вперше на такому фестивалі. Ми об'їздили всю Україну, ми сюди попали перше. Ми почали фестиваль, нам подобалося, дивилися всі кліпи, їх подобалося і приїхався на цей фестиваль. Зустрічайте на сцені дитячі фольклорні козацькі пісні, ми самі козаки. Ми случайно побачили в інтернеті, подумали, позвонили, зв'язалися з руководителями і понравилось приїхати. Та не піснею єдиною. У програмі фестивалю колективи представляли й народні купальські обряди. Є естрадно-українські і такі, більш сучасні. Такі танці дуже подобаються нашому місту. Ми кожного року беремо участь в цьому фестивалі. І в Хмельницькій їздимо на різні огляди, і так можна десь по Україні. Не пам'ятаю, якому році, чесно кажучи, їздив в Запоріжжя, наші перемогли, перше місце зайняли. Ми подорожуємо по Україні, займаємо перше місце, і не тільки по Україні. Були в Болгарії, Турції, багато країн. Про
проведення етнографічного фестивалю готувалася ретельно і заздалегідь. Оскільки він всеукраїнський, він готується, звичайно, не за один день, не за місяць, він готується близько півроку. І якраз ми зв'язувалися з обласними центрами культури, які є по Україні, пропонували їм участь. І, звичайно, дуже багато відгукнулося. І якраз оці колективи ми з'єднали в Старокостянтинові. Готувалося, як, в принципі, по всіх номінаціях, як фольклорні, так і естрадні пісні колективи, так і рок-гурти. І якраз, ну, звичайно, підготовка вона вимагає великих фінансових затрат, тому що ці колективи потрібно поселити, нагодувати, нагородити, звичайно, і прийняти досить. Це все вдалося, завдячуючи і меценатам, і благодійникам. Загалом цього року в етнофестивалі взяли участь понад півсотні колективів з різних куточків України. До нас зібралися колективи з 9 областей. І саме цікаво, що колективи з центральних і південних областей, які, на жаль, культура та українська, ну, не кажу відсутня, а не так популяризуються, як в нас. І дуже приємно, що до нас приїхали колективи з Миколаївської області, з Запоріжжя, з Харкова і наших ближніх областей – Вінницької, Тернопільської. І я думаю, що не дивлячись на таку похмуру погоду, яка сьогодні є, але Івана Купала завжди плакало. Тому я думаю, що сьогодні дружба і ось це якесь єднання, багаття купальське об'єднає всіх в єдине коло. І ми будемо і надалі популяризувати і нести в Європу нашу самобутню українську культуру. Окрім виступів народних колективів, відбувся і рок-концерт та чимало майстер-класів з виготовлення подільської ветинанки, народних оберегів та плетіння купальських віночків.